В експозиції «Абстракція. Русалки. Релігійні мотиви. Використання різних ритуалів, чорних кольорів, шаманство». Є картини, написані олією, а є і інтерактивні полотна. Співорганізаторка виставки Олена Спіранська каже, автором інтерактивних полотен є художниця Ілона Науменко. Вона зробила таку пропозицію створити інтерактивні полотна, щоб кожен відвідувач міг зробити свій власний образ. Це працює ось так. Тобто кожен може прийти сюди і змінити образ цієї картини. Тут зображена власне кураторка проєкту Наталія Філоненко з такими руками, як шаманка, яка викликає дощ та грозові молнії. Можна тут все рухати. Тут два таких полотна, одне з вогнем, інше з дощем. Першими вирішили спробувати інтерактивність полотен діти. Мультимедійний проект був створений у 2006 році. Відтоді в резиденції півострова Бірючий побувало більше 200 художників з різних країн – Сполучених Штатів Америки, Італії, Німеччини. За моєю спиною робота Ліни Якубенко «Привід полотна». Це білий холст в такому темному, в якійсь чаші. Да? Це холст – це завжди такий позов до митця, коли він стоїть перед білим холстом, він його насправді пугає, бо треба щось зробити з ним, щось таке містичне, те, що потім буде дивувати глядача. І в цьому є така невелика частина цього шаманізму. Відвідувач виставки Олександр Антонюк каже, автори полотен робили в своїх роботах акценти на абстрактні образи. Є цікаві роботи. Кожен, я думаю, на свій смак знайде якогось автора. Я бачу, що тут представлена багатообразність. Тобто є роботи абсолютно різні. Можливо, в чомусь нерівні, але деякі чіпляють. Ось, наприклад, ця тут написано «Після образ 9», але для мене це може бути «Колиска для людства». Така багатопланова картина. Радію тому, що художники представлені тут молоді і зрілі. І багато дуже смислів. Переглянути експозицію можна до 28 лютого. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, Новини Поділля, Центр.